Понад пів тисячі містян долучились до хрещенського пірнання у воду. Життя після 16:30 у Миколаєві презентуватимуть документальну повість. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У морозну воду із молитвами. Цими вихідними на Нижній набережній миколаївці відсвяткували водохреще. З 9 години ранку миколаївські рятувальники готують ополонку до пірнання, обточують крижані краї та перевіряють надійність конструкції. Люди починають сходитись о 10-й. Серед охочих пірнути у крижану воду 20-річна Юлія Тарабанова. Для дівчини це вперше. Закалялась трохи, обливалась холодною водою. Це свято, це традиція. Вважаю, що кожна людина повинна нирнути у прорубь. Євген Запопадний на водохрещу буде пірнати всьоме. Я якби роблю це постійно, ну а сьогодні... Я якби роблю це постійно, а сьогодні 100% потрібно. Підготувати у першу чергу свідомість, тобто зрозуміти, що це не холодно. Не налаштовувати організм, щоб не сковувався. Ну, думати про щось, так би мовити, приємне, про щось своє. Тобто я це просто роблю, просто роздягся, просто зайшов, а там подивився навкруги і починаю любити те, що відбувається. Роздягся, просто зайшов, там посмотрел вокруг, ну, якби починаю любити, ну, то, що відбувається. Після того, як ополонку обладнали, люди почали пірнати. Ощущення супер. Відчуття супер. Як заново народився. Це здоров'я. Усіх закликаю до цього. Все чудово, все супер. І навіть не холодно, повірте. Усього, за оцінкою правоохоронців, до заходу долучилось понад пів тисячі містян. За порядком під час водохреща слідкували поліцейські та нацгвардійці. Особовий склад стояв у чіпленні, так само задійствувались у нас кінологічні групи. І крім того, був задіяний озброєний підрозділ, який у разі виникнення нештатної ситуації міг під'їхати і вчасно зреагувати на ту чи іншу подію. Активно спостерігали за людьми, які прибули на водохреща, тому ніяких надзвичайних подій та казусів, нічого такого не сталося, слава Богу. Всі живі-здорові, захід пройшов, навіть наші нацгвардійці, хто бажав покупатися в Інгулі, от, охреститися водою священою, так само 23 чоловіка пірнули в луночку. Також протягом сьогоднішньої доби на місцях масового занурення чергують рятувальники. Під час святкування хрещення Господнього в місті Миколаєві та області було організовано чергування співробітників Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуаціях в місцях з масовим купанням людей. Створено всього 41 пост, залучено 105 чоловік особового складу та 21 одиниця техніки від ДСНС. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. 26 січня о 14:00 в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбудеться презентація книги «Життя після 16:30» учасника бойових дій на сході України Олександра Терещенка. Документальна повість присвячена періоду повернення чоловіка до повноцінного життя після лікування та реабілітації. Основою написання стали нотатки на сторінці Facebook, які час від часу публікував Олександр Терещенко. Ілюстрації до видання малював миколаївський художник Вадим Пустильник. Книга вийшла за підтримки благодійного фонду «Миколаїв-2000» та доступна для читання в усіх бібліотеках міста у рамках програми підтримки місцевих авторів. Нагадаємо, Олександр Терещенко – відомий миколаївський журналіст і відеорепортер. 31 липня 2014 року добровольцем пішов на війну. Потрапивши у зону антитерористичної операції, був призначений до 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Під час оборони Донецького аеропорту від розриву гранати він отримав поранення та водночас врятував чотирьох товаришів по службі.
І на цьому я передаю слово ведучим нового дня Тетяні Макушевій та Олені Клепі. Я ж з вами зустрінуся о 8:30, тож обов'язково дочекайтесь.